Скільки можна заробити на смітті? Енергетичний потенціал твердих побутових відходів вивчають науковці Івано-Франківського національного університету нафти і газу. Для цього обладнали лабораторію, у якій досліджують взірці, відібрані на полігоні у Рибному. Їх цікавить передусім те, скільки енергії при спалюванні можуть віддати різні види відходів. Згідно перших результатів, відзначають найвищі показники у пластику. Пластик має досить високу енергетичну здатність. Також дерево трошки нижчу, але, скажімо так, проблемою є те, що при спалюванні утворюються викиди. Оце є основна проблема, з якою треба також працювати. Вже є в світі досвід про те, що в центрі міста стоїть сміттєпереробний завод і, за даними офіційними, він не приносить ніяких шкідливих впливів. Дослідження відбувається у межах спільного проєкту з європейськими партнерами. Науковці сподіваються, що він допоможе вирішити проблему із накопиченням сміття на полігонах. При цьому не лише позбутися відходів, а перетворити їх на прибуток. Такі напрацювання, кажуть екологи, вкрай необхідні при будівництві сміттєпереробних заводів, адже інвестор має зрозуміти, чи вигідно йому вкладати кошти. Такі дослідження критично необхідні для того, щоб оцінити економічну привабливість, інвестиційну привабливість побудови чи то сортувальних ліній, чи то сміттєспалювальних заводів, чи то біогазових установок і тому подібне. Тобто це такий науково обґрунтований ключ до таких документів. Для того, щоб скласти правильне техніко-економічне обґрунтування, треба провести такі дослідження. Без них ми поки що раніше як це робили? Просто дивилися, як в інших, або брали якісь старі норми. Результати досліджень науковці передадуть міським та обласним посадовцям. Чиновники відзначають, цифри, отримані під час досліджень, дозволять зрозуміти потенціал полігону у Рибному. Це основа для міської влади, щоб зрозуміти, якою буде вигода для комунальних підприємств у майбутньому. Для нашого управління інвестиційної політики дуже важливо мати коректні цифри. Перші висновки щодо енергетичного потенціалу сміття із полігону у Рибному науковці обіцяють презентувати вже восени. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.